Руслан Нерода обробляє 1200 гектарів землі. 750 гектарів засіяв озимими культурами – пшеницею, ячмінем. Вже посіяв на 100 гектарах горох. Ще на 100 гектарах планує сіяти соняшник і на 200 гектарах льон за технологією «No-Till». Після того, як ми постраждали трошки від посухи минулого року, то ми все більше і більше площадей наших, площ наших посівних вводимо в технологію нульового обробітку ґрунту. Тобто ми взагалі не оримо, ми не дискуємо, не культивуємо, ми сіємо, як убрали, так стерня остається, і отак ми сіємо. Аграрій говорить, що завдяки технології «No-Till» ґрунт краще зберігає вологу. Застаємо, коли багато років «No-Till», то земля вона така, як творог, вона розвалюється отак. А коли «No-Till», коли ці всі корінці проходять через почву, і більш всякої біоти тут живе, тому і почва становиться така гарна, розпушена. За словами фермера, цього року погодні умови сприятливі для того, щоб був хороший врожай. Нам дуже пощастило, що така весна прийшла, бо вона дуже розтягнута, з дощиками, помірні температури, тобто нема таких посух, чи перепадів, чи приморозків. Тобто ця весна дуже-дуже класна. Є добрі перспективи на врожай, дивлячись з огляду на те, що ми зараз маємо. Озимі культури цього року зійшли краще, ніж минулого, говорить аграрій. Навіть ті, що погано зійшли, бо осінь була суха, погано зійшли чи не зійшли, вони зараз, дякуючи тому, що весна така дуже довга, не спекотна, з дощами, то все зійшло. Коментувати на камеру або в телефонному режимі директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної державної адміністрації Олена Піскун відмовилась, але надала інформацію у друкованому вигляді. У відповідності із статистичними даними під урожай 2021 року в області посіяно 703,1 тисячу гектар озимих зернових культур. З них пшениці 475,7 тисяч гектар, ячменю 226,7 тисяч гектар, жита 0,6 тисяч гектар, ріпаку посіяно на площі 61,1 тисяча гектар. Вже завершено посів ранніх ярових культур – ярий ячмінь, яра пшениця, овес, горох. Та розпочато посів пізніх ярих культур – соняшнику, кукурудзи на зерно. Загальна площа посіву ярих зернових і зернобобових складає 103,7 тисяч гектар. Розпочато посів пізніх ярових культур. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.